З 1 жовтня 2016 року в Україні звичні для всіх паспорти у вигляді паперової книжки відійшли у минуле. Натомість наші громадяни почали отримувати новий документ, який посвідчує особу, а саме ID-картку. Видають її з 14 років, тож представники Державної міграційної служби завітали до Ужгородської лінгвістичної гімназії, аби вручити школярам перший офіційний документ. Напередодні учні 9 класу організовано здали всі необхідні документи в міграційну службу. До нас прийшли в школу, прийшли представники міграційної служби і запропонували, внесли таку ініціативу виготовити дітям централізовану ID-картки. Ми, класні керівники, підтримали таку ініціативу і зібрали пакет документів. Я зв'язалася з Іриною Олегівною. Ми зібрали пакет документів і пішли централізовано класом, здали на виготовлення таких карток. Для самих учнів отримати перший документ було незвичним, адже паспорт старого зразка видавали з 16 років, тож 14-річні навіть не думали, що вже матимуть свою ID-картку. Однак такому розвитку подій задоволені. Кажуть, документ потрібний, адже це перший крок у доросле та самостійне життя. Ми ходили з класом, в першу чергу там треба було свідоцтво про народження, прописку, паспорта батьків, і вроді би все. Я думаю, що зручно, що це великий крок, що перший документ як-не-як. Вручав ID-картки учням керівник головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області. Окрім ще тонної інформації, яку ми бачимо, є в кожному документі є відповідний чіп. Звичайно, ми змушені виконувати вимоги Європейського Союзу, в тому числі щодо документів державного рівня. Одним із головних мотивів введення ID-карток став захист від підроблення, який став практично неможливим. Однак вимушеної заміни документу громадян України, у яких є паспорт старого зразка, закон не передбачає. Починаючи з цього року, в області ID-картки отримали вже більше 12 тисяч закарпатців.